Весняні квіти до свята жінкам продають просто небо серед міста Хмельницьку. Тут квітникарі розгорнули ярмарок тюльпани до 20 кольорів та відтінків 25 гривень один. Крокуси й примули в горщичках за 40 гривень. Хмельничанин Микола каже, щороку дарує дружині квіти на свято, бо це гарний подарунок. Жінці не то, що гарний, це душевний. Продавчиня Лариса приїхала в Хмельницький з району продавати мімозу. Каже, товар не залежується. Республіка Грузія. Раніше привозили з Криму, а для раз. Зараз Крим для нас закритий, ми веземо з Грузії. Гілочка різна, від 5 гривень і вище. 5, 10, 20. Лариса розповідає, мімоза може тішити жінок цілий рік, не лише на свято. Вона і стоїть прилічно довго, вона круглорічно може стояти. От якщо з води ви її заберете, через тиждень поставите просто як сухеньку і збризати лаком для волос жіночим, вона стоїть як ікебана. Валентина Костриба з Хмельницького району торгує букетами з цукерок і шоколадок. Каже, виготовляє їх сама і торгує п'ятий рік. Виконані в скрепу італіянського і такі солодкі такі подарунки, альтернатива живим квітам. Багато бере хто, багато беруть і для бабусь, для тіток. На один букет приблизно на маленький йде від години. А на більше, допустимо, на такий, то навіть 2-2,5 години кожен листочок нарізати, приклеїти, склеїти, скласти, скомпонувати, щоб кольори гарно підійшли. За найменший цукерковий букет Валентина просить 75 гривень, за найбільше – майже 400. Жінка каже, її товар хмельничани купують. За день продала кілька десят солодких букетів. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.